Все життя в горах, а нині на операційному столі. Пан Олександр – спортсмен, альпініст з Берегова. Три тижні тому зазнав серйозної травми. Множинні переломи ребер, а паралельно й нетипове ушкодження плечового поясу. Відбувся вивих всієї власне правої ключиці і грудинної акроміальної кінця ключиці. То суть цієї операції, враховуючи активний спосіб життя пацієнта, буде виконано відкрите оправлення і грудинної акроміальної кінця ключиці з фіксацією пластикового зв'язкового апарату. Медики кажуть, випадок рідкісний. Крім вивиху ключиці, у чоловіка пошкодження легеневої системи. Аби уникнути ускладнень, до яких може привести загальний наркоз, оперуватимуть за новим методом анестезії. Даний вид анестезії нас боронить від ускладнень, які могли виникнути під час здачі ендотрахеального наркозу. Пацієнт буде в свідомості, виключиться саме той сегмент, який потрібно для оперативного втручання. Провідникова анестезія дає змогу знеболити окрему ділянку тіла, саме ту, яка потребує втручання. Такий метод дає можливість уникнути негативних наслідків, які нерідко спричиняє наркоз. Обирають її пацієнти зі супутніми захворюваннями серцево-судинної дихальної системи чи то діабетом. А чому? Та все, хочу, чим скорше, щоб закінчилося, вже набридло мені, щоб воно болить. Хочу, щоб все було добре. Обіцяли мені доктори, що все буде клас. Я видок такий рухливий спосіб життя, аж мені воно треба, щоб було, як було до аварії. Даного пацієнта ми плануємо зробити блокаду з плечового сплетіння методом доступу в передньому міжключичному просторі, який знаходиться у цій ділянці. Для цього нам треба його попередньо ідентифікувати методом. Дробинчасте м'яз, другий дробинчасте м'яз, а між ними все така структура, ніби джолині соти, це і є. Оперували чоловіка у клініці «Діамет», адже саме тут же є сучасне обладнання, голки для провідникової анестезії і нейростимулятор британської фірми, що є лідером у виробництві такого роду технічних засобів. Ось так триває процес обезболення. На апараті лікар-анестезіолог бачить ушкоджену ділянку, блокує її і увесь час має змогу спілкуватися з пацієнтом. Рука впала, не тримає. Не тримає. Бачите? Є анестезія. Пробуйте мені потиснути руку, потиснути руку. Отут я поколюю, відчуваєте? Поколюю. Відчуваю. Тут відчуваєте? Ні. Наверху? Ні. На плечі? Ні. Тут? Ні. Тут? Ні. Тут? А тут починається? Починається. І вже за півгодини провідні лікарі медичного центру «Діамет» приступили, власне, до оперативного втручання. Операція пройшла успішно, і вже найближчим часом пан Олександр знову зможе активно займатися альпінізмом.